Вона вчилася у школі навідмінно і завжди була прикладом для наслідування. Білі бантики, охайна шкільна форма та бездоганно виконана домашня робота. Такою її пам'ятають однокласники та її перші вчителі. Аліна завжди була привітною, доброзичливою, усміхненою, відповідальною, активною ученицею. А у ролі Снігуроньки Алінка була неперевершена на новорічних святах. Такою ж ідейною, ініціативною, творчою Аліна Петрівна є і сьогодні. 13 вересня випускниця школи номер 1, а нині головна освітянка Жмеринки Аліна Петрівна Твердохліб святкує чудову ювілейну дату. У день народження розповідаємо цікаві факти про очільницю освітньої галузі міської Жмеринської об'єднаної територіальної громади. Після закінчення школи номер 1 Аліна Твердохліб вступила до Барського педагогічного коледжу. Надалі з відзнакою закінчила Київський державний педагогічний університет імені Драгоманова за спеціальністю дошкільна педагогіка і психологія. Свій перший досвід роботи Аліна Петрівна здобула на посаді вихователя дошкільного навчального закладу номер 4 «Вишенька». Далі працювала вихователем-методистом, а згодом очолила даний освітній заклад. За ці роки дошкільний навчальний заклад номер 4 одержав численні відзнаки Міністерства освіти і науки України. Потрапив до книги «Сучасні заклади України». У 2014 році садочок здобув загальнонаціональний титул «Флагман освіти і науки України», а також виборов перше місце у всеукраїнському конкурсі «100 кращих закладів України». За вагомий особистий внесок у культурно-освітній розвиток України, вагомі досягнення у професійній діяльності, Аліну Петрівну нагороджено ювілейною медаллю президента України «20 років незалежності України». Її новаторські ідеї, лідерські якості, почуття естетики і гармонії та творчі підходи швидко заполонили педагогічний простір міста. І вже на посаді начальника управління освіти вона здійснила справжній переворот в освітній галузі Жмеринки. Найперше, що вдалося змінити – систему харчування учнів. Діти отримали можливість вибору страви, а саме приготування їжі розпочалося за рецептами відомого кулінарного експерта Євгена Клопотенка, який видав цілий збірник зі смачними та корисними рецептами для дітей. Переймати досвід нашого міста завітали представники освіти з різних куточків Вінниччини на чолі з Департаментом освіти Вінницької обласної державної адміністрації. Аліна Твердохліб змінила формати проведення урочистих заходів та подій. Не з довгими промовами у приміщеннях, а на свіжому повітрі у форматі тимбілдингу, колективної роботи, майстер-класів, педагоги обмінюються цікавим досвідом роботи з дітьми заради мотивації навчання та якості знань. Вчителі Жмеринки першими склали ЗНО і освоїли електронні журнали. Для дітей з особливими потребами створили доступний простір. У місті відкрили інклюзивно-ресурсний центр, придбали сучасний автомобіль, а в школах започаткували ресурсні кімнати. Аліна Твердохліб започаткувала сучасні ремонти у класах нової української школи. У кожен освітній заклад провела швидкісний інтернет та ініціювала придбання комп'ютерної техніки. Лише за останній рік у трьох школах облаштували міні-стадіон, новітні спортивні майданчики та мотузковий парк. У заклади закупили необхідне програмне забезпечення та відкрили сучасні математичні класи. Усе, чого торкається рука і серце Аліни Петрівни, створене з любов'ю, вишукане та поєднане з гармонією. З нагоди ювілейної дати виконавчий комітет Жмеринської міської ради, депутатський корпус, директори шкіл і дитячих садочків, фахівці управління освіти, методисти,
педагоги Центру позашкільної роботи та інклюзивно-ресурсного центру щиро вітають Аліну Твердохліб та надсилають найщиріші вітання. Аліно Петрівно, прийміть найщиріші вітання від усіх освітян нашого міста. Ви здійснили справжній переворот в освітній галузі нашого міста. Саме ви допомогли створити сучасний освітній простір у нашому місті, а головне – доступний для кожної дитини. Ми вам бажаємо мріяти, любити, бути любимою, цінувати кожен день вашого життя, адже життя неповторне. Шановна Аліна Петрівна, школа-ліцей приєднується до всіх привітань. І найбільше вам дякую за спортивний майданчик, який ми маємо на сьогодні. Щиро дякую за шкільну їдальню та можливість учням харчуватися за стравами Євгена Клопотенка. Дякую за відкриття мотузкового парку і екстрім в рідній першій школі. Щиро вітаю з днем народження від всього педагогічного колективу. Ми бажаємо вам добра в душі, любові в серці і благополуччя у всьому. Миру, щастя, добра та гарного настрою! Yeah.